Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 лютого, вівторка. Далі у випуску. Стан постраждалих в аварії на Білопільщині покращився. Майже мільярд гривень – дохідна частина минулорічного бюджету Сум. Сумський державний університет увійшов до п'ятірки кращих вишів України. Стан постраждалих внаслідок аварії, що сталося 4 лютого на Білопільщині, покращився. На цьому наголосив головний хірург Сумщини Микола Кобилецький. Одну хвору вже виписали, жінка під наглядом медиків. Ще п'ятеро пацієнтів знаходяться в лікарнях. Можете передати відчуття, чи що ви пам'ятаєте перед аварією останньою? Я нічого не пам'ятаю. Вчителька Біланівської школи Олена Ніколенко народилась в сорочці. Два тижні тому вона пережила страшну аварію та чудом лишилася живою. Жінку вже перевели з реанімації в ортопедичне відділення, і це її маленька перемога. На шляху до одужання у пані Олени чимала підтримка. Її учні щодня пишуть листи. Біля мене всі рідні, і діти, і колеги. Воно так полегше, так? Краще? Звичайно. Звичайно, я знаю, що всі біля мене, всі мене підтримують. Всім дуже вдячна. Сьогодні на лікуванні знаходяться п'ятеро постраждалих внаслідок ДТП. Один постраждалий знаходиться в обласній дитячій клінічній лікарні. Основним лікарем, який на сьогоднішній день йому надає допомогу, це психолог. І чотири хворих залишаються на лікуванні в обласній клінічній лікарні. Стан значно покращився. Виписана хвора з нейрохірургічного відділення. Вона на сьогоднішній день перебуває під наглядом лікарів за місцем проживання в амбулаторному режимі. Враховуючи те, що вони пережили, і основний акцент – це сьогодні дійсно подальша реабілітація, як післяопераційних цих наших хворих, і, звичайно, велике коло питань, пов'язаних із психологічною реабілітацією. Як обернеться пережита подія для тих, хто вцілів, покаже час. Лікарі говорять, давати прогнози важко. Процес одужання індивідуальний та залежить від багатьох факторів. Кістки зростаються досить тривалий час – від 3 тижнів до декількох місяців. Залежить від тяжкості пошкодження, залежить від віку, тобто від того, як будуть протікати регенераторні процеси, як сформуються кісткові мозолі. І сказати так, що швидко вони випишуться, це неможливо. В свою чергу головний лікар обласної клінічної лікарні спростовує інформацію про те, що постраждалі лікуються за свій рахунок. Сьогодні всі хворі лікуються за кошт закладу, тобто за кошти обласного бюджету. Хворі забезпечені лікарськими засобами, медикаментами, тобто препаратами лікарського медичного призначення в повному обсязі. Це питання на особистому контролі губернатора Сумщини Ігоря Яговдика. Ніна Паустовська, Анатолій Кравченко, Сергій Матенко, АТВ. Повний контроль за наданням допомоги родинам постраждалих та загиблих в аварії на Білопільщині, розгляд звернень та вирішення проблем громадян, організація регулярних зустрічей з ветеранами. Такі доручення в ході щотижневої наради дав своїм заступникам та начальникам профільних управлінь голова облдержадміністрації Ігор Яговдик. Як і обіцяв при призначенні, губернатор відновив проведення щотижневих апаратних нарад. У відкритому режимі в присутності преси цього разу зосередили увагу на 3 питаннях. Перше – ліквідація наслідків аварії, що сталася на Білопільщині, та допомога постраждалим та сім'ям загиблих. Майже 100 тисяч гривень знаходиться на благодійному рахунку. Відповідно до розпорядження Кабміну, по 50 тисяч отримують постраждалі та 100 тисяч гривень – родини загиблих. Рішенням обласної влади також буде додано по 10 та 20 тисяч гривень відповідно. Доки кожна сім'я постраждалих та загиблих жахливої аварії не отримує максимальну допомогу, це питання я не буду знімати з свого особистого контролю. Для прозорого розподілу коштів губернатор доручив заступникам створити комісії та включити до їх складу представників громадських організацій. Відділ звернення громадян за дорученням першого керівника провів аналіз проблем, з якими до органів влади звертаються жителі Сумщини. 70% з них стосуються комунального господарства та надання послуг. В Білопільському районі громадяни просять посприяти у виділенні площ від посіву цукрового буряку в Білопільському районі. В Недергалівському районі з жовтня 2012 року громадяни звертаються щодо ремонту автомобільної дороги між селами Рубанка та Коровинці.
Тростянецькому районі проведення ремонтних робіт ділянки дороги за напрямком Тростянець-Лебедин. Це звернення знаходиться на контролі адміністрації президента України. В місті Ровни громадян хвилює незадовільне обслуговування будинків приватного підприємства «Наш дім» та «Житло-сервіс». В місті Конотоп громадян давно хвилюють ремонт тротуарів по вулиці Короленко, Лазаревського, Шевченка. Контроль за виконанням звернень посилити, не допустити повторних запитів за одним і тим же питанням. Такий вердикт губернатора. Давайте активніше працювати з городами, з районами. Там теж є відповідальні руководителі, підчеркую на слово, відповідальні. Пусть відповідають за вопросы, которые ставят жители. Если нужна помощь, организуем помощь. А если людям надо напомнить, имеется в виду руководителям, что это их прямая обязанность, я сейчас напомню. Під час апаратної наради голова облдержадміністрації доручив організувати і регулярні зустрічі з ветеранами, бо влада, говорить, зобов'язана підтримувати ветеранів та їхні родини, створювати комфортні умови життя. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Майже мільярд гривень – дохідна частина минулорічного бюджету Сум. Попри це місто не обійшлося без державних позик, 80 мільйонів з яких досі не погасило. Показники розглядали сьогодні на засіданні виконкому міськради. Також виконавчий комітет затвердив нових перевізників сміття в обласному центрі. Міські чиновники підводять підсумки минулого бюджетного року. Майже мільярд гривень доходу не дозволив виконати план. За 2014 рік міським бюджетом міста Суми по доходах виконано в сумі 996,1 мільйонів гривень, що становить 95% до затвердженого річного плану. Вже звично суму перевиконують наповнення спеціального фонду бюджету. Спеціальний фонд міського бюджету без трансфертів виконано в сумі 121,4 мільйонів гривень, що становить 128,9%. Перевиконання складає 27,2 мільйона гривень. Найбільше коштів з міського бюджету пішло на виплату заробітної плати, а також на потреби освіти та охорони здоров'я. При цьому суми й досі в боргу перед державним бюджетом. Станом на 1.1. залишилось залишок неповернутої відсоткової позички 6,2 мільйона гривень і середньострокової позики 75,5 мільйонів гривень. Ці понад 80 мільйонів у мерії планують повернути за рахунок перевиконання бюджетних показників. Також виконавчий комітет затвердив нових перевізників сміття у Сумах. Компанії «Сумобудкапітал» та «Сервіс Ресурс» розпочнуть свою роботу 1 травня. Анатолій Кравченко, Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Рекордні врожаї зібрати готові. Про це вже сьогодні, перед початком нового урожайного року, впевнено говорять аграрії області. Збільшення площі посівів, сприятливі погодні умови для дозрівання озимих – головні чинники успішного 2014 року. Минулого року Сумщина зібрала найбільший врожай зернових за свою історію. Вже цього року аграрії планують перевершити своє досягнення. 180 тисяч гектар посіяно озимих, 169 – пшениця, 11 тисяч – жито. Область сьогодні 100% забезпечена і підготовлена техніка, 100% забезпечення насінням ярових культур. Сьогодні працюємо по забезпеченню соняшнику кукурузи. Рахують аграрії області дивіденди не лише в тонах, а й в гривнях. А відтак збираються поліпшити показники залучення інвестицій у сільське господарство. Адже за розвиток території соціальної сфери, створення нових робочих місць, наповнення місцевих бюджетів. За попередніми показниками ми будемо мати показники не гірше, ніж в 2013 році. А я хотів би нагадати, що інвестиції в аграрний сектор за 2013 рік склали 980 мільйонів. У 2014 році, по підрахункам, ми вже бачимо, що ми вийдемо на цифру 1 мільярд 200 мільйонів. Аграрії кажуть, все гаразд в області із продовольчою безпекою. Сумщина сьогодні забезпечена продовольством. І якщо брати аналіз по державі,
то ми сьогодні в рейтингу по Україні, Сумщина займає саме в продовольчому кошику, ми займаємо 10-11 позицію. Хотілося б краще, зрозуміло, ми над цим працюємо. В області вже збільшили посівні площі сільськогосподарських культур, запланували відкриття леваторних підприємств і, звісно, працюють над залученням нових інвестицій. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Сумський державний університет увійшов до п'ятірки кращих вишів України за версією всесвітнього інтернет-рейтингу WebMetrics. Проте як СумДУ вдалося досягти таких результатів, розповів ректор університету. СумДУ опинився у п'ятірці лідерів. Поруч з Київським національним університетом імені Шевченка, Київським політехнічним інститутом, Харківським національним університетом імені Каразіна та Харківським політехнічним інститутом. Цей рейтинг відслідковує в інтернет-просторі, наскільки виш відомий, наскільки його навчальні, наукові матеріали популярні, наскільки вони якісні, наскільки цей виш в міжнародному просторі поважається спільнотою, замовниками кадрів, наукової продукції. Рейтинг враховує досягнення вишу не тільки в науковій чи викладацькій діяльності, а й за всіма напрямками роботи. Як колективу, так і студентів. І тут присутні і нанотехнології, і енергозбереження, енергоефективність, і екологія, і великий спектр робіт, який пов'язаний з соціальною сферою, той же проєкт «Студентські лелека», він унікальний, і багато іншого. Тобто якраз цей рейтинг, він лове своїми методами технологічними, розносторонність вишу. Одне з досягнень, яке дало змогу високо оцінити роботу СумДУ, стала політика відкритого доступу, яку тут започаткували декілька років тому. Головне завдання будь-якого університету, вважає заступник проректора з питань міжнародних рейтингів Дмитро Фільченко, донести знання до суспільства. Фактично всі навчальні, всі наукові матеріали, все, що генерується викладачами цього університету і науковцями цього університету, автоматично попадає в інтернет-простір. До речі, у загальній таблиці університетів світу СумДУ знаходиться поряд із університетом Балтимора США та Пекінським університетом нафти Китаю. Ігор Стельцов, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян та гороскоп. Будьте з нами, залишайтесь першими та до зустрічі.